Все експериментально у нас в цьому році вся ділянка, і тут усі будуть сорти. Тут, по-моєму, три рядки буде часнику різного, а остальне буде цибулька. Воно Раяна, Ред Барон, Дельфін, Центуріон, Штутті. Коротше, не знаю, Шекспір, не знаю, сортів. Не знаю, тільки нащо так багато, було б хоч би в половину рядки, щоб менше цей. Але зробили сюди, вже унесли. Аміачна селітра була. Ні, в мене була мочевина. То розтрусили мочевини і ще там із добривого, із сіркою таке воно як. Коротше, там чи 24, чи 48 сульфат амонія, вроді би щось таке. То так розтрусили і закрили. Тому що, якщо ці операції не зробити, це в нас. Півтора суток, півтори доби дощ. Він не припинявся. Так це воно трошки закрило. А так уже ось якісь щілини. І якби не було дощу, то через оці щілини випаровується вся вода. Із-за того ми оце вже тут так подряпали його. У нас така вся штучка є, ми вам її показували. І все, і закрили вологу. І внесли туди трошки мінерального добрива. Ось дивіться, яка штука. Опа. І отак от. І між рядочками моєю нескладно. Хтось, я прошлий рік отак показував, хтось мені каже, так треба назад відступати. Ну, типа, йдеш не поралено. Отак. І отак от взяли і закрили вологу. І все, у вас оця ділянка, де закрилась волога. Все, вона не вивітрюється. А так оці тріщинки, воно все попросихає, як зашкарубне. У нас тут воно ще з глиною. Ну, в общем, отака от нескладна штука, але є її дуже швидка. Раніше ми використовували різні матеріали: лист, солому, ще щось, і мульчували цибулю, часник. Але бур'ян він найде потім. Найде виход і все рівно треба залазити, виривати, то проще так. Колись її купили, в нас була самодільна така, колись дядь Сережа ще робив на порошковому заводі, і він зробив таку, бо вона десь, не знаю, довго була, а потім, ну, щось там трошки оцих кольосиків якось мало було, рідко. А це ось таке, я не знаю, воно так, тут доробили ось трошки, приварили сюди цей, бо цей язичок. Щось він. А, закльопка тут, воно його не тримало. Ну, воно так трошки все ж, як знаєте, сировате все продається. Все щось треба доробляти. Воно так все ширпотребовське якесь. Тобто можна і цей ножик, якби, то поміняти його, щоб сталистий був, щоб він гострий підрізав. Ну, коротше, все в процесі роботи. Да, все. Зразу купляємо, потім доробляємо. Це все нормальне явище у нас в Україні.